9 на годинниках. Підбиваємо підсумки інформаційного ранку. Мене звати Ольга Сас. Вітаю. Понад півсотні разів бойовики обстріляли позиції ЗСУ на Донбасі минулої доби. Втрат серед українських військових немає. Підрозділи об'єднаних сил вели активну оборону. На Луганщині російські окупанти зосередили атаки на Світлодарській дузі біля Троїцького та Луганського. Інтенсивні бої точились на Донецькому напрямку біля Горлівки. Окупанти під прикриттям мінометного вогню намагалися витіснити з позицій українських захисників. З градів ворог обстріляв Авдіївку. Репортаж спереду. Це найбільш, певно, прилетів вог. Обходячи позиції, командир показує наслідки попередніх обстрілів під чергову ворожу канонаду. Дуже схоже на деталь блока управління протитанкової керованої ракети. І хоча танків на передовій у наших військових давно немає, російські найманці з ПТКРів та гранатометів намагаються розбити українські укріплення. Найчастіше виліт ворожої гранати не встигають засікти, аби вчасно сховатися. СПГ їхні роблять чисто під звук пулемета. Вони пулемет роблять, тільки починає пулемет роблять під їхні вистріли, чисто роблять СПГ. Буває, що залітає? Буває. Анатолій пояснює, на місці спостерігача все має бути прикрито, щоб навіть найменшого просвіту не було. Щоб не просматривалось, щоб не було видно бойнички, щоб враг не увидів. О, ПТРД, походу. ПТРД? Там, я да, говорю. Там спишка, така чух, бомбах, і там прильот. ПТРД – протитанкова рушниця, яку тут бойовики, як і протитанкові гранатомети, застосовують для розгрому стін і укриттів. Що ближче до ночі, то голосніше стає на передовій. А зараз працюють неопитні стрільці, яких люди наблюдають. Хаотична стрільба, просто та, щоб постріляти, для того, щоб виманити на контакт і щоб отработав снайпер. На такі обстріли наші військові не відповідають, доки противник не переходить на прицільний вогонь. Попри гучний шум, у наших солдатів підвищена чутливість до звуків. На слух вони розпізнають постріл снайпера. Ось там снайпер. Слышали кльоский звук? Да, один. Да. Ось це вже снайпер. Где-то хтось там голову показав або повівся на контакт. І таких провокацій за ніч може бути з десяток. Вот сами наблюдайте, как до такой степени провоцируют, что просто капец, чтобы мы дали им ответку, а потом будет украинская армия опять виноватая во всех грехах. О, РПГ. Это налево. Іванна Іліна, Ірина Баглай, Євген Пахольчук та Ігор Щепет. Новини, телеканал Інтер. Івано-Франківську внаслідок вибуху гранати поранені 9 людей. Всі вони у лікарні, загрози життю немає, повідомив заступник голови Нацполіції В'ячеслав Аброськін. Напередодні ввечері в компанії, яка відпочивала у кафе, сталася сварка. В результаті один з чоловіків дістав з кишені гранату та кинув до натовпу. Його затримали, зараз з'ясовують, звідки той взяв вибухівку. Звільнити українських політв'язнів вимагають від Росії у вітчизняному МЗС. Понад 40 українців зараз утримують в окупованому Криму і 24 на території РФ. За неофіційними даними, їх удвічі більше. В Україні напередодні вшанували пам'ять жертв політичних репресій. Від початку 20-х і до кінця 80-х років минулого століття було заарештовано майже 1,5 мільйона українців. Одних розстріляли, інші пережили тюрми і заслання. Зі свідком жорстоких розправ радянської системи спілкувалася Юлія Касян. У Зої Вотчал завжди купа справ. Полити квіти, обробити город, з'їздити до церкви. Особливо любить приймати гостей. В усміхненій і заклопотаній бабусі колишнього політв'язня розпізнати важко. Видають тільки очі. Всю ніч іноді не сплю. І думаю, де ми потірали, скільки всього ми потірали. А мене звати Зося? Кучерук Зося, це фамілія настояща. А комендант сказав, нам чужі імена не потрібні, і ти будеш тепер Зоя називатися. Зоя Степанівна з Волині. Її батько – повстанець УПА. У червні 44-го його присудили до розстрілу, а дружину з маленькими дітьми вислали з України. Дівчинці тоді було 12. Сиділи, мама мене причосувала, щоб у школу вже мені йти. І коли раз ці
стрибки називалися. І вони заходять, тут живе Кучерук Марія, тут, да. От, збирайтеся, ми вас возимо, забираємо. На збори дали 40 хвилин. Потім відправили до Луцька, а звідти до Сибіру. Жінка пригадує, в телячих вагонах їхали понад місяць. Від залізничної станції до спецпоселення номер 3 – 250 кілометрів. Цю відстань Зоя ніколи не забуде, адже всю її подолала пішки на морозі. Для дівчинки не знайшлося місця на возі. Ну що, я бігла за лошадьми. Маму везли з сестрами, а я за ними бігла. Перші 2 роки життя в бараках були найважчими. Тіснота, холод, голод, тяжка праця. У спецпоселенні заготовляли ліс. Працювали навіть діти. 200 грам хліба давали, а мамі пов кілограма за те, що вона робила. І коли вона їла, як вона жила, то я просто не знаю. Іноді вона кричала, рвала волоси. Ми боялися, щоб вона з ума не сошла. Їх вислали на 5 років, та згодом вирок змінили на довічне перебування. Там, у Сибіру, Зоя Степанівна виросла та зустріла свого майбутнього чоловіка. А коли у 56-му послабшав режим, подружжя з 2 дітьми виїхало не до України, до Казахстану. А нам було запрещено. Прямо в документах. На омріяну батьківщину Зоя з чоловіком повернуться лише на початку 2000-х, а в 71 рік вони обвінчалися. Юлія Касян, Павло Лисенко, новини, телеканал «Інтер». Додому із золотими медалями жіноча збірна України з вільної боротьби серед кадеток стала чемпіоном Європи. Відрив від найближчого суперника Білорусі склав понад 20 очок. З якими емоціями українські спортсменки повернулися на батьківщину і які завдання перед собою ставлять надалі? Дивіться в сюжеті. Виснажливі тренування. Дівчата готуються до чемпіонату Європи. Сльози поразки суперниць. І насолода від довгоочікуваної перемоги. Жіноча збірна України з вільної боротьби серед кадеток повертається на батьківщину зі званням чемпіона Європи. Відрив від суперників вагомий – 20 очок. Крім того, наша збірна перша в медальному заліку. Команда наша виступила досить успішно. У особистому заліку у нас 4 золотих, 1 срібна і 3 бронзових нагороди. Золото виборола й 16-річна Антоніна. У боротьбі дівчина вправляється більше 5 років. Своїм результатом спортсменка задоволена, але запевняє, без підтримки своєї збірної нічого не досягла б. Соревнования прошли хорошо, ну, мы друг друга поддерживали, вот голос сорвало. Первую схватку боролась с болгаркой, потом, ну, так быстро отборолись. В принципе, зарубилась, ну, только с турчанкой, так, ну, мы 2 периода с ней проборолись. Чемпіонат Європи з вільної боротьби серед кадеток мав відбутися в Києві, але його несподівано перенесли. Скоп'є, Македонія, з причин того, що Росія подала про те, що ми не можемо їх забезпечити охороною, такими різними речами, перенесуть за змагання. Утім, підтримали наших спортсменок на рівні. Дуже приємно було, коли грав наш гімн України, і ми всі разом співали і підтримували один одного. Сама найбільша підтримка була це в Україні. У боротьбі за золото Соломія зійшлася у двобої з росіянкою і перемогла її. Дістати медалі на чемпіонати Європи непросто, запевняє Соломія, адже молодим спортсменкам доводиться поєднувати кілька справ одночасно. Ми якось змішуємо навчання з цим спортом. Насправді це є нелегко, але ми стараємося. А старатися справді потрібно, адже попереду в спортсменок чемпіонат світу та Олімпійські ігри. Мета українок одна – перемогти. Подальші плани – стати олімпійською чемпіонкою. Поліна Спасенко, Наталя Шумакова, Максим Чеблін. Новини, телеканал «Інтер». В Івано-Франківську місцева влада вирішила ліквідувати всі міські поліклініки. Там почали працювати ліквідаційні комісії. Чи збираються створювати щось натомість? І де тепер будуть обслуговувати містян, дізнавалися наші кореспонденти. Цей тиждень для працівників другої поліклініки Івано-Франківська почався з приголомшливої новини. З'ясувалося, що їхній медзаклад збираються ліквідувати. На даний момент є створена комісія по припиненню закладу.
Є голова комісії, члени комісії, які починають опрацьовувати всі документи, працюють з відділом кадрів, з бухгалтерією, тобто готуються документації. Ліквідаційні комісії вже працюють і в інших поліклініках міста. Загалом в Івано-Франківську їх 6. Ініціатором стала міськрада. Відповідне рішення ухвалили на останній сесії. Чиновники запевняють, усе в рамках медреформи. Замість поліклінік збираються створити єдиний комунальний заклад – центр первинної медичної та консультативно-діагностичної допомоги. Потрібно максимально робити такі структури, які були би мобільні, які могли би концентрувати кошти, які би зменшували адміністративних працівників, натомість зберігаючи всі лікарські посади. А поліклініки, додають чиновники, і далі працюватимуть, але вже як структурні підрозділи нового центру. Медики не вірять, вважають, що така реорганізація спричинить масові звільнення. На даний час деякі були побоювання на рахунок, хтось може бути звільнений з роботи і в такому плані. Скорочень не буде, запевняють чиновники, принаймні зараз. Але остаточне рішення все ж за Міністерством охорони здоров'я. Наша процедура не передбачає скорочення, а передбачає переведення із поліклініки у комунальне некомерційне підприємство. А далі, уже відповідно до того, які будуть ще, крім того всього, нормативні документи нашого міністерства, ми ж від цього також дуже залежимо. У реформі, яку почали впроваджувати в місті, представники профспілки медпрацівників вбачають певні ризики. Які саме, коментувати офіційно поки що не хочуть. Але не на камеру розповідають, найімовірніше, влада затіяла реорганізацію, щоб акумулювати всі кошти в одній установі, і не виключають появи корупційних схем. Інвентаризація в поліклініках триватиме до кінця липня. Потім офіційно створять новий орган і зберуть його керівника. Іванна Ілліна, Жанна Дучак, Зіновій Автанас. Новини, телеканал Інтер. В американському Манчестері розробили революційний протез людської руки. Він може виконувати функції, яких не вміє жодна інша металева кінцівка у світі. А керувати ним можна просто силою думки. Чим ще особливий цей протез? У нашому наступному сюжеті. Таку просту на перший погляд дію не зможе виконати жоден інший протез. Але примірник, виготовлений в американському Манчестері, особливий. Він здійснив справжню революцію в сучасній медицині. Усе через те, що в цій металевій руці вільно рухається лікоть, зап'ястя і навіть пальці. Тому вона може з легкістю підіймати дрібні предмети. Вражає те, що цей протез повністю відтворює функції справжньої руки. Рука взагалі один із найбільш дивовижних і багатофункціональних механізмів. Цей протез перший, що дозволяє виконувати три різні рухи – згинати та розгинати кінцівку в лікті, крутити зап'ястя та витягувати руку. Це забезпечує велике розмаїття дій. Керувати протезом можна силою думки. Природні сигнали від скорочення плечових м'язів передаються на спеціальні електроди, вбудовані в металеву руку, а вони змушують її рухатися. Завдяки цьому користувач може контролювати кілька частин руки одночасно, наприклад, підіймати два пальці разом. Протез працює на батареях. Коли людина думає про рух відсутньої кінцівки, нейронні сигнали перенаправляються до наявних м'язів. А прилад використовує це як природній підсилювач, що робить рухи інтуїтивними. Назвали протез рукою Люка на честь джедая із легендарного серіалу «Зоряні війни». В одній із частин Дарт Вейдер відсік йому зап'ястя, тому герой змінює його на роботизований протез. Стати повноцінним користувачем руки Люка одному з перших пощастило американцеві Юніусу. Він втратив кінцівку в автомобільній катастрофі. Є аспекти суто фізичні, а є соціальні. Моя дружина каже, що я навіть перестав сутулитися останнім часом. Рука додала мені впевненості. Із протезом Люка поки що живуть менше 10 людей на планеті. Усі вони пройшли терапію під наглядом фахівців, які допомогли їм пристосуватися до життя з новою кінцівкою. Зараз прилад удосконалюють. Віталія Кушмарук, новини, телеканал Інтер. Новий екологічний транспорт, водне таксі, тестують у Парижі. Кулясті прозорі катери можуть розвивати швидкість до 18 км за годину. Вони оснащені підводними крилами та двома електродвигунами. У французькій столиці планують запустити повноцінну службу, яка курсуватиме Сеною. Викликати водний транспорт можна буде за допомогою спеціального додатка на смартфоні.
На Гаваях не припиняється виведення вулкану Кілауеа. Вулканічна лава вже досягла берега і починає виливатися в океан. На острові побоюються, що це може спричинити екологічну катастрофу. Адже розпечена лава, охолоджуючись у воді, вивільняє в довкілля небезпечні речовини – суміш соляної кислоти, вулканічних часточок та газу. Нагадаю, виведення вулкану на Гаваях триває вже кілька тижнів. Лавою знищено десятки будинків, заблоковані автошляхи, евакуйовані тисячі мешканців. Щонайменше у 43 мільйони доларів обійшлося Британії весілля принца Гаррі та Меган Маркл. Приблизну суму церемонії підрахували журналісти. За їхніми даними, найбільше витратили на охорону. Частування гостей обійшлося у майже 400 тисяч доларів. Лише один весільний торт коштував понад 65 тисяч. Нагадаю, принц Гаррі та Меган Маркл побралися у суботу в каплиці Віндзорського замку. Яскраві костюми, автентичні музичні інструменти та запальні ритми. У столиці напередодні влаштували фестиваль капоейри. Серед запрошених були й майстри з батьківщини бойового танцю далекої Бразилії. На святі справжнього бразильського колориту побувала Катерина Сривкова. Не танок і не бойове мистецтво, а все у купі. Капоейрі вже понад півтисячоліття. Її особливості пояснює історія. Капуристи не могли, так как это были, по сути, рабы, беглые рабы или просто рабы из Африки, они не могли практиковать никакие боевые искусства. И на самом деле женщины создавали круг и танцевали самбу. В этот момент они расходились расходились пошире, и в кругу начинали как бы спарринговать, тренироваться мужчины. Вот. Но когда подходила полиция, они тоже делали вид, что танцуют. Аби стати майстром капоейри, треба бути не лише танцівником, а й акробатом, співаком та музикантом. Бразильський майстер професор Калдейра каже, автентична музика – просто невід'ємна частина цього мистецтва. Цей інструмент зветься берімбау. Він традиційний для капоєри, задає нам ритм для гри. Хочете трохи послухати? Майстер Бола вже понад 30 років захоплюється капоейрою. До України приїздить регулярно, аби ділитися культурою свого народу. Моя культура – це трохи суперництва. Танці, музика та цікаві вібрації. Позитивна енергія – це те, чим ми прагнемо ділитися з іншими. Завершили фестиваль традиційно – бразильською самбою. На многих бразильских фестивалях, бразильских карнавалах именно самбо является ключевым танцем, которым нужно закончить для того, чтобы люди ушли с огромным позитивным настроением и зарядились энергией на долгое время. Танец – это такой вот путь к счастью. Когда я танцую, я счастлива. Такі фестивалі проводять щороку. Цей уже 15-й. Та організатори обіцяють найцікавіше попереду. Катерина Сирокова, Сергій Єрьомінко. Новини телеканал «Інтер». Наступний випуск новин мої колеги готують на 12-ту, а я з вами прощаюся. До завтра.